ДТП з маршруткою, у якій травмувалося семеро людей. У Рудному зіткнулися легковик і приміський автобус. Як повідомляє поліція Львівщини, тілесні ушкодження внаслідок події отримала пасажирка автомобіля «Кія», а також водій та п'ятеро пасажирів маршрутки, з яких одна п'ятирічна дитина та двоє неповнолітніх віком 15 та 16 років. Усіх ушпиталили. До слова, аби дістати одну з пасажирок, фахівці ДСНС деблокували її за допомогою гідравлічних ножиць та домкрату. Наразі триває розслідування, правоохоронці встановлюють обставини події.